Андрію всього 25, та хлопець вже має досвід участі в бойових діях. Він захисник та військовослужбовець 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади. На початку повномасштабного вторгнення працював на заводі. Та 24 лютого 2022 року змінило його життя, як і життя тисяч українців. Працював на заводі «Флекстронікс», на «Ксероксі» старшим наладчиком. Ми налажували принтера. От один прекрасний день мені зателефонувала одна знайома чи знайома, точно не пам'ятаю. Сказали, що почалася війна. Я якось не повірив. Ми пішли на роботу, а там прийшла повістка. І вже по повістці я прийшов в Мукачівський РТЦК і мене зразу мобілізували. Після чого я попав в частину А1556 у нас у місті Мукачеві, десь 6 березня. Чи навіть скоріше, ми виїхали вже на Запоріжжя. Чоловік пройшов відповідне навчання та пішов боронити державу в зону бойових дій. Каже, що спочатку був розгублений, адже не до кінця усвідомлював, що таке війна. Та обставини змусили швидко адаптуватися та звикати до нових реалій. Ми виїхали під Запоріжжя. Там зараз ідуть бої, так що я село не буду називати, де ми були. Перший мій обстріл був такий, що мій командир загнав мене за батарейку до рації. Я так собі спокійно йшов. Я ж не знав, що таке війна. У мене відчуття ніякого не було. Я спокійно пішов, вже повертаюся з батарейкою. Думаю, наберу я маму. Зателефоную, що як вони там. Щось в небі свистить. Нехай свистить, думаю, йду я далі. Десь метрів, може 100, може навіть ближе. У мене впала міна 120. Автомат в одну сторону, телефон в другу сторону, а не на землю. Думаю, треба бігти. Я автомат в руки, телефон в руки, і я побіг до своїх побратимів. Після чого вже самому не хотілося ходити нікуди. Найважче, зізнається військовослужбовець, було адаптуватися до нелюдських умов. Важко переносив холод. Та каже, триматися та не падати духом допомагали побратими. Саме розмови з хлопцями, з якими виконував бойові завдання, дозволяли відволіктися від усього, що відбувається навколо. Дуже важко. Важко настільки спати в сирій землі, на дощ паде, болото, ти спиш. Ощущення не дуже сприятне. А так, потихоньку з хлопцями адаптувалися. Ось спілкувалися з побратимами часто. Якщо ми там у місті завжди були, ми завжди спілкувалися один з одним. Я багато говорив. Тобто ви один одного підтримуєте? Да. Я дуже багато говорив. Навіть був обстріл, я багато розмовляв. Я будь-що говорив. Що йшло на думку, я все говорив. Обстріли, бої з ворогом та звільнення територій – все це дуже швидко стало буденністю для Андрія. Проте хлопець знав, що виборює незалежність рідної держави. Береже мирне небо для рідних та близьких всього українського народу. Після першого обстрілу, коли нас почали крити станчики, знову швидко, що в моцкалів наших недобрих товаришів є. Треба. Мусить. От так звучало, мусай. Нема іншого вибору. Да. Коли ми були вже, ми виїхали з Запоріжжя, ми пересувалися на Донецьку область. Село Солодке, вже зараз під окупацією. У нас там був прямий контакт з ворогом, то ужасно. Вони від нас були метрів 30-35, 50 метрів. Сказати, дуже ужасно. Які ваші були відчуття? Або вони тебе, або ти їх. Хлопець зізнається, ворог викликав лише огиду та зневагу. Будучи на Донеччині, разом з побратимами захисник мав прямий контакт з ворогом. Розповідає, що найчастіше бої точилися з бійцями угрупування «Вагнер». У нас більш такі масивні дяді. У них такі діти. Самого молодшого, якого взяли в плен, до 2000 року народження. Та під час одного з бойових завдань Андрій потрапив під обстріл та отримав поранення. Каже, вцілів дивом. Та дякує за те, що сьогодні живий своїм побратимам. Це був бахмутський напрямок, 15 кілометрів від Бахмута, село Миколаївка. Ми тепер під окупацією. Ми стояли на позиції. Там або граната. Одні говорять, граната була, а другі говорять, 120-та міна.
не можу сказати точно, що тут прилетіло, бо мене поранило, мене закрило клейоночку. У мене був бліндаж, мене клейонку закрило, мене хлопці мої шукали. Ну, слава Богу, знайшли, відкрили клейонку, сказали привіт. З військового життя найбільше Андрію запам'яталося святкування Великодня на фронті. З посмішкою згадує той день та каже, що тоді куштував найсмачнішу свою Пасху. Ми були на запорізькому напрямку, якраз була Пасха. Ми стояли на посту, і в нас командир був дуже хороший. Він приніс нам Пасху на пост. Ну, як би привітав нас, покаже, хлопці, це вам, ну, як би в знак благодарності від волонтерів, що ми тут стоїмо. Ну, ми куштували Пасху. Смачна була? Да. Ну, це, напевно, сама смачніша Пасха була, яку я куштував коли-небудь. Сьогодні Андрій несе службу в Мукачівському РТЦК та СП. Займається оповіщенням чоловіків призивного віку. За станом здоров'я не може продовжувати захист держави на бойових позиціях. Проте залишається корисним для України в тилу. Я дружина. Займаюся на РТЦК групою оповіщення. Розношу повістки. Коли вже закінчиться війна і ми з побратимами зберемося в місті, ну і відпразнуємо. Ну, вже багатьох не повернеш, або перемога буде. Своє майбутнє та майбутнє своєї родини Андрій бачить лише в Україні. Та каже, що кожен з нас повинен зробити свій внесок у наближення перемоги. Ще 2 роки тому він і уявити не міг, що одягне військову форму та візьме зброю до рук. Та війна змусила переглянути погляд на життя та усвідомити його цінність.